Лікарка волонтерського центру «Бункер-С» Оксана Гопанюк-Голуб разом з іншими волонтерами возить допомогу бійцям. Каже, в цю пору військові частіше хворіють застудою та грипом. Куди не приїжджаєш, дуже говорять, дайте, будь ласка, щось протигрипозне, дайте якісь краплі в ніс. А у нас дуже обмежена кількість, при тому ви знаєте, що препарати старі надзвичайно дорогі. Вирішили звернутися за допомогою до населення, до шкіл, в наших групах, для того, щоб допомогли нам в закупці тих препаратів. Тому спільно з навчальними закладами вони організовують акцію «Збережи здоров'я солдату в окопах». Волонтери збирають протизастудні ліки. Також у волонтерський центр «Бункер-С» можна приносити мед, лимони та імбир. З них роблять вітамінні суміші для військових. Найкращі хлопці люблять порошкоподібні, але в тих позиціях, де вони можуть собі зігріти водички. Коли вони на тих позиціях, де води не можуть зігріти, то йдуть краще таблітовані форми. Через те будь-які не має значення. Потім, якщо проходить явище ОРЗЕ, залишається кашель, протикашльові препарати, льодяники для горла на це все, можуть бути спреї, можуть бути у вигляді розчину. У Тернопільській загальноосвітній школі номер 4 за 3 дні зібрали понад 100 упаковок препаратів. Тут допомагають армії з перших днів повномасштабної війни. Плетуть маскувальні костюми і сітки для військових, шиють білизну, розповідає директорка школи Наталія Левенець. Ми акцію оголосили по школі, кинули в групу батьків повідомлення. І я хочу вам сказати, дуже приємно, що все, що в яких акціях ми беремо участь, то наші батьки долучаються без коментів. Збір ліків у школі триватиме до кінця тижня. Лілія Лобур, Василь Панчук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.